Subaru Forester, який нещодавно у нас приїхав з аукціону. Вже зробили йому фрейм і готово до шпаклювання. Поміняні дверки всі. Ось на цій дверці тут ми маємо дент. Тут не вставлялось нічого, пороги цілі з цієї сторони. Тут вставлявся пройом. Взяли спарцового Форестера цю частинку і врізали її і вварили. Далі тут позадку у нас все ціле. Права сторона замінена, задня дверка. Міняли тут порога. Ось так зроблено, треба все вишпакльовувати. Ось тут вирізано. І ось тут шов. Крило буде нове і бампер буде також новий. Скоро буде на ногах.